Це один із двох стаціонарних пунктів Нацполіції на трасі Н-8. 475-й кілометр на Дніпропетровському напрямку. 17-та година, температура повітря плюс 29 градусів. Екіпажі патрульних перевіряють дотримання великоваговиками правил перевезення вантажів та температурного режиму. Зупиняємо вантажні транспортні засоби, спілкуємося з водіями, перевіряємо їхнє право керування даним транспортним засобом, а також товарно-транспортну накладну, щоб виявити загальну масу навантаження. Якщо загальна маса транспортного засобу перевищує 24 тонни при температурі за 28 градусів за Цельсієм, то рух такого транспортного засобу заборонено. З такими водіями ми проводимо бесіди, роз'яснюємо їх суть, їх правопорушення. У разі порушення водіями правил перевезення вантажів інспектори складають адміністративні протоколи. Фури приблизно 20-30 машин на день скеровують у місця відстою. Водія вантажівки Дмитра, який прямував до Мелітополя, поліцейські зупинили через порушення температурного режиму. Тепер чоловікові доведеться заплатити штраф та перепочити у паркінгу до 21-ї години. Міндобріння. Доброго? Да. Яка вага? 21 тонна. А який ліміт? Допустимий, у нас норма. У вас норма? Так, да, норма, але їхати нельзя все одно, тепловий режим. Між тим, стаціонарні вагові комплекси для поліцейських не передбачені. Тому встановити точну вагу машини і перевірити, чи відповідають показники в товарно-транспортній накладній реальній масі вантажу, неможливо, зауважує Дар'я Семенець. За її словами, встановити перенавантаження можна хіба що на око. Мобільний ваговий комплекс має тільки «Укртрансбезпека», та вони уповноважені його використовувати. Коли ми несемо спільну службу з «Укртрансбезпекою», вони встановлюють мобільний комплекс з дотриманням цих правил та проводять зваження транспортних засобів. Ось тут розгортається ваговий комплекс, ми зупиняємо транспортні засоби, вони заїжджають на ваги, де проходять зваження. Потім прилад видає результат зваження окремо по осям та загальну масу транспортного засобу. Зіткнулись із проблемою нехтування водіями фур правил перевезення вантажів і в південних сільськогосподарських регіонах Запорізької області. Зокрема, у Приморському районі створили робочу групу з представників кількох державних служб з метою посилення контролю за виконанням всіх норм логістики. Були встановлені додаткові дорожні знаки, які сигналізують водіїв про те, що це є регіон, по якому не можна пересуватися з надлишковою вагою на ось, автомобільну ось. Також наразі пропрацьоване питання з суб'єктами господарювання сільськогосподарського профілю, які мають ваги при виявленні патрульною поліцією фактів перенавантаження автомобіля. Вже органи поліції мають право формувати свої документи для того, щоб вчинити дії, які будуть направлені на пресічення цих правопорушень. Нагадаємо, з метою збереження автомобільних доріг області від руйнування великоваговими транспортними засобами у період спекотної погоди за температури повітря більше 28 градусів на дорогах загального користування державного значення діє тимчасове обмеження руху автотранспортних засобів загальною вагою понад 24 тонни. Відповідні дорожні знаки повідомляють водіям про обмеження. Заборона не розповсюджується на транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі, живих тварин або ті, що задіяні в ліквідації надзвичайних ситуацій. Максимальна кількість порушень водіями ваговиків правил перевезення була зафіксована у серпні. Для розвантаження автодоріг та збереження їхнього експлуатаційного стану Міністерство транспорту України готує комплексні зміни в організації вантажоперевезень. Зазначено на офіційній сайті управління Укртрансбезпеки. А на відремонтованих дорогах Запорізької області будують паркінги для вантажівок. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.